7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські окупанти попередньої доби знову атакували із заборонених калібрів. Вбили зі 120-мм мінометів і гранатометів різних систем. Під вогнем бойовиків опинилися позиції армійців неподалік Пісків та Оріхового. Загалом за минулу добу 3 ворожі обстріли. Серед українських оборонців ніхто не постраждав. Попри зменшення обстрілів на лінії розмежування, затишшям ситуацію на фронті назвати тяжко. Противник зі стрілецької зброї постійно провокує армійців на вогонь у відповідь. Крім того, активізувалися ворожі снайпери. Про підступну тактику окупантів у матеріалі Ігоря Левенка. Околиці окупованої Горлівки, селище Зайцеве ніби застигло між війною і так званим перемир'ям. Одну частину населеного пункту контролюють українські армійці, інша – під окупантами. До супротивника тут лічені метри, періодично точаться вуличні бої. Ось ми чуємо, лунають кулеметні черги, ворог відкриває вогонь, а ще армійці кажуть, що на цій ділянці інтенсивно працюють ворожі снайпери. Тож маскувальні халати – це обов'язкова умова, аби працювати на лінії вогню. Станіслав – боєць, який нас супроводжує, знає тут кожен клапоть землі. Чоловік на війні з перших днів. До того працював правоохоронцем. Поїхав сам на Майдан подивитися, дійсно знати щось таке. Сподобалося, як піднялась Україна. Ну, а потім, коли почалась війна, зрозумів, що дійсно я повинен тут бути, тому що в мене є своя сім'я, в мене є свої діти, і якщо хто як не ми. Як минають військові будні? На це питання солдати відповідають. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Часто буває ось так, коли ворог вже допікає, доводиться відстрілюватися. А ще хлопці кажуть, тут триває підступна війна. Протипіхотні міни та розтяжки заборонені усіма конвенціями. Ними ворог рясно засіває українську землю. Міна ПОМ-2 – смертоносний пристрій, який найманці часто кидають з безпілотників або вистрілюють з гранатометів. Ну, вона, коли взводиться, розбрасує так як павутиня в різні сторони нитки, якщо не ошибаюсь, до 15 метрів. І засипають, звісно, вона детонірує. Помітити її можна, але дуже тяжко. Якби коли ти будеш йти ночі, ми знаємо, коли є вистріл ОПГ і немає розриву, то, скоріше всього, це закинута ПОМ-2. Якби визиваємо інженерів, інженера ходять шукати, розмінірують. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Контрабандисти намагалися перевезти до Росії запчастини до військового гелікоптера. Чоловіків зупинили на Луганщині за 700 метрів від кордону. Машину з причепом вони покинули в лісі разом із вантажем, кільовою частиною військового Мі-24. Порушників розшукують, щоб з'ясувати, звідки у них запчастини. Сотні населених пунктів в Україні без світла, а будівлі в них без дахів. На Україну налетів буревій. Найбільше постраждали Прикарпаття і Львівщина. Там затримуються потяги. Напередодні пориви вітру сягали 20 метрів за секунду. Більше про негоду розкаже Христина Гашенко. Найбільше від негоди постраждали жителі Другобича, що на Львівщині. Потужний вітер позривав дахи із будинків. Частково без покрівлі залишилися школи та дитячі садочки. З будинку у Любові Лазорчин буревій зніс всю покрівлю. І тут за пару хвилин, знаю, я пішла до хати, вийшла з хати, і той, а дах вже лежить. Я почула гуркіт, знаєте, то моментально було. Та її чоловік інваліди, син на Донбасі. Грошей на відновлення у родини немає, накрити будівлю від дощу нічим. Старими лахами, чим є, ми стрих накривали, аби... Ото ж глина, то все, буде все в хаті мокро, все в хаті буде вода. Як буде дощ падати, то хожу, бере лаха, повбирає, то все. Частково без даху залишилися дитячі садочки та школи. Ми тільки фактично перекрили частину даху, і для нас дах був дуже важливий. А от негода зробила нам таку проблему і такі пошкодження. У міськраді вже почали підраховувати збитки від негоди. У попередньому зараз виділили 600 тисяч гривень з резервного фонду на відновлення оцих дахів, які фактично знесені.
І з матеріального резерву ми виділили 160 листів бляхи і 200 листів шиферу. Із 20 обласних районів Львівщини найсильніше буревій лютував у Самбірському, Мостиському, Жовківському та Стрийському. Вітер частково позривав дахи із 90 будинків. Жителі села Рудники прибирають шматки покрівлі і готують необхідні матеріали, щоб хоч якось уберегтися від дощів. Своїми силами стараємося все. Поки що так. З коштами, що поки що не вирішено, ну, робимо так, як є. Так. Поки що робимо в кредит. Є, є сусіди, добрі люди, допоможуть. Поруч працюють електрики. Без світла в області 30 населених пунктів. Ще стільки ж частково знеструмлені. В обладміністрації точну кількість потерпілих від негоди назвати ще не можуть. Є питання надання матеріальної допомоги. Якщо буде доведено, буде йти мова про надання матеріальної допомоги. В кожній районній адміністрації місті обласного значення відповідні фінансовий резерв. Є сума передбачена на дані речі. Найближчим часом синоптики потужних вітрів не прогнозують, натомість обіцяють дощі з мокрим снігом. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. У Миколаєві руйнується багатоквартирний будинок. Стіни під'їзду укрилися тріщинами, а стіни обсипаються на очах. Попри численні скарги, ремонту не починають. Що робити мешканцям, дізнавалася Марина Михайловська. Кілька днів тому стіна під вікнами першого поверху розсипалася. Мешканці скаржаться, і ззовні, і зсередини з'являються тріщини, падає цегла. Квартиру Руслана капітальні ремонти давно не рятують, а жити у зруйнованому помешканні подружжя з двома дітьми боїться. Вона може упасть в будь-який момент. Якби, ну, це робилось свіже все. Відбивали сюди кирпича, і от там воно до самого низу, батареї всі попросідали. Тобто завтра впаде батарея, буде потоп. Дев'ятиповерхівці майже 40 років. Проблеми виникли ще у 2008-му. Аварійним будинок визнали 5 років тому. Обращались к депутату, к місцевому. Обращались к прокурору Миколаївської області. Обращались к меру. Все йдуть, я ж говорю, відписки. Нам обіцяють все, що буде, тут буде застройщик. Будет не застройщик, вернее, а будет подрядчик, который будет выполнять работы. То приходит один подрядчик, потом другой, но так все нічим не закінчується. У департаменті житлово-комунального господарства підтвердили, випадок складний, тож довго тривали обстеження, експертизи і узгодження проєкту ремонту. На роботи місто вже виділило близько 3 мільйонів гривень. Він був построєний хозспособом. Може, ви не знаєте історію Совєтського Союзу? Це коли підприємство, із чого, що у нього знаходилося, где-то лежало, это все отправлялось на стройку. Но если вместо армированного пояса на фундаменте выложили пояс из красного кирпича, и вот он дал нам эту ситуацию, что он просто пополз. Підрядник пояснив, у зв'язку з капітальним ремонтом доведеться відключити комунікації. Та спершу відселять мешканців найбільш аварійного під'їзду. Ми робимо протиаварійні мероприятия, смотрим на результат цих мероприятий, і тільки після цього приймається рішення совместно з технадзором і проєктантом, тобто авторським надзором, приймається рішення про продовження роботи. Підвал і перший етаж буде навіть к першому полугодію цього року. Мешканці запевняють, на тимчасові незручності згодні і готуються до переселення в гуртожитки вдруге за останні кілька років. Люди сподіваються, що ремонт усе-таки почнуть. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаїв. Спалах нового коронавірусу має закінчитися у квітні. Такий прогноз місцевих медиків у Китаї. На їхню думку, пік епідемії ще попереду. Разом із тим, у двох провінціях Піднебесної вже спостерігається зниження рівня захворюваності. І це добрий сигнал. Кількість померлих від атипової пневмонії в Китаї зросла до 1115. Підтверджено майже 45 тисяч випадків інфікування. На Корсиці вирують лісові пожежі. Приборкати їх не можуть уже тиждень. Стихія знищила понад 1000 гектарів зелених насаджень. Ускладнюють роботу важкодоступна гірська місцевість і погода. Загрози поки що немає. Але рятувальники побоюються, що сильні вітри можуть погнати полум'я у бік населених пунктів. Імовірною причиною займання вважають підпал або необережне поводження із вогнем. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.